Вітаю, в ефірі студія «Репортер» з Дмитром Богомоловим. Сьогодні ми поговоримо про плани на спортивний 2019 рік, а також підіб'ємо підсумки 2018 року для одеського спорту. В нашій студії начальник управління фізичної культури і спорту в Одеській області Валентина Кольчак. Вітаємо, Валентина Андріївна. Доброго дня. Отже, яким був для Одеської області, для нашого регіону взагалі 2018 рік і у плані спортивних здобутків, а саме результатів, і у покращенні умов для занять спорту, і у розвитку дитячо-юнацьких спортивних шкіл? Дякую за запитання. Рік був дуже непростий, багато було планів, багато було реалізацій, багато залишилось проблем, але ми продовжуємо свою діяльність, тому у 2019 році все, що було у 2018, підіб'ємо підсумки, почнемо спочатку. Головне, що в 2018 року була прописана програма «Розумний регіон» головою Одеської обласної державної адміністрації Степаном Максимом Володимировичем, де було наділено, що спорт сьогодні займає одну з перших позицій в Одеській області. І ми цю підтримку на себе почували весь рік. Головні події, які відбувалися за рахунок підтримки обласної державної адміністрації, ми будували спортивні майданчики у 12 районах Одеської області. І дуже приємно було, коли ми приїжджали до цих районів, що діти з радістю приймали ці заходи, приймали участь у змаганнях, які відбувалися на цих перших відкритих майданчиках. І є програма, яка діє вже з 2018 року, буде діяти з подальшим 2019 року, відкриття в Одеській області трьох палаців спорту. Це вони вже будуються у місті Балта, Балтською громадою, вони будуються у місті Ізмаїл. І планується ще один, зараз розглядається питання з будівництва в Ліманському районі Одеської області. Що стосується спортивних наших результатів. 2018 рік такий майже був трохи спортивних, вищих досягнених, трохи можна затихли наші результати, тому що спортсмени готувалися, і кожен з тренерів вже десь будував свою програму на участь спортсменів, якщо ми говоримо про вищі спортивні досягнення, участь у майбутніх Олімпійських іграх. Тому десь, може, більше спортсмени займалися підготовчою роботою. Може, не так багато було стартів у деяких видах спорту. Була реабілітаційна робота зі спортсменами. Десь хтось трохи був не готовий до участі. Було такої напряжної, чіткої роботи. Але на цей рік, вже на 19-й, підготовлені результати. Спортсмени майже готові виступати у всіх головних заходах, які будуть проводитися Міністерством молоді і спорту, для того, щоб відібратися до участі в Олімпійських іграх. В цьому році, 26 грудня, ви були присутні на нашому вечорі, ми підвели підсумки роботи за 2018 рік, де саме відзначили кращих спортсменів цього року. Ми завжди відмічаємо, як це ми говоримо, десятку кращих спортсменів, але вона трошки в нас така десь біля 40 спортсменів. Чому так? Тому що це 10 спортсменів з олімпійських видів спорту, 10 спортсменів неолімпійських видів спорту, 10 спортсменів з видів спорту серед інвалідів. На сьогодні склалася така ситуація, що у нас навіть майже кращі результати у спортсменів, які виступають в пара і дефлімпійських видах спорту. І ми дуже вдячні тренерам, які з ними працюють, спортсменам, обласному центру інваспорту, який готує цих спортсменів до змагань. Тому що якщо здоровим спортсменам значно легше готуватися до змагань, фізично вони більше готові, то люди з особливостями у здоров'ї, вони майже не завжди готові виступати у змаганнях, навіть приїздити інколи на свої тренування. Хотілося сьогодні сказати декілька прізвищ, які сьогодні найкращі спортсмени за підсумками 2018 року в олімпійських видах спорту. Це, по-перше, вид спорту, який вперше війшов до олімпійської сім'ї, спортсменки, які вже, мабуть так, розтиражировані пресою нашою. Так, це Аніта Серьогіна та Тетерлюга Анжеліка. Ці які дівчата, вони нас, сьогодні так вони вже завітають. Приходили, завітали до вас теж у гості. Вони сьогодні найкращі спортсменки, титулованіші в Європі і світі саме з карате.
І ми вважаємо, що можливо, коли по-перше люди приймають участь в Олімпіаді, це теж може бути таким ривком, і хто знає, як вони ще, які нам принесуть, ну, я сподіваюся, медалі в Олімпійських іграх. Варто також зазначити, що цей рік, 2018-й, взагалі, був дуже непростим, але цікавим саме для вас, для вашої команди, адже ви повернулися до керівництва обласним спортивним управлінням. Над чим саме працювали, щоб по-новому все зробити, щоб перебудувати всю систему? Так, коли я повернулася, ну, була призначена на посаду у лютому цього 18-го року, то, по-перше, це було всього 6 людей, які працювали за всією областю з фізичної культури і спорту. 6 людей, 3 – це питання фінансових. То майже начальник управління та заступник, мабуть, це два професіонали зі спорту, а інші працівники, які відповідають за інші питання. Тому дві людини не можуть зробити все те, що необхідно було зробити. Десь приблизно к 1 червня ми вже построїли нашу команду, тому що теж за один день команду не построїш, треба знайти людей. Хтось вже не займається професійно такими питаннями, які нам необхідно. Когось треба навчити цьому. Тому десь, ну, мабуть, з 1 червня ми вже запрацювали такою командою, яка формується, ну, ви розумієте, що команда формується не місяць, не два і не один рік. Тому ми таке молоде зараз управління, ну, може, це фізичною культурою спорту повинні бути молоде. І цією командою роботи ми проводимо всю ту роботу, яка необхідна, набагато більше людей повинно працювати. Але сьогодні це нам вистачає, навчимо цих людей. Ще, тут потрібна ще й підтримка саме спортивних шкіл, керівництва, щоб це був постійна взаємодія. Тобто, я так читав по новинам, що вже почали спортивні школи міста та області про свої результати про свою роботу у минулому році звітувати. Отже, як саме планується цю роботу побудувати на 19-й рік вже саме зі школами, з тренерами? Ну, скажу, це така була моя пропозиція вперше, тому що раніше у нас школи звітували тільки на папері. Ми ці інформацію обрабатували і використовували в наших повсякденних, де нам необхідно звіта. Наскільки цей прямий контакт допомагає ще більш узнати, які саме проблеми та над чим потрібно працювати? Так, ваше питання слушне, тому що щорічно ми звітуємо Міністерству молоді і спорту України. В цьому році ми звітуємо 18-19 лютого. І коли засідає комісія Міністерства молоді і спорту, там близько 18 людей, і один начальник управління звітує за роботу всіх, тоді дуже важко, якщо ти не володієш всією інформацією. Тому ми цього року вирішили не тільки на папері, але кожен директор це повинен, він керівник, він повинен розповісти про роботу школи, про проблеми кожного спортсмена, про проблеми кожного виду, який є і розвивається в школі. Да, більшість проблем пов'язана з фінансами, але не тільки фінанси вирішують роботу фізичної культури і спорту. Тому, коли от перші почали звітувати директори, у них навіть було таке якесь протистояння, що ж таке, чому це нас питають, що запитають. Але з кожним разом воно набирає таких обертів, що ви, директори шкіл, нам вже якісь пропозиції, а давайте на базі шкіл проводити ці звіти, а давайте оце, а давайте оце. Тобто ще з'являються ідеї для подальшого. Так, вони зрозуміли нашу, чому це я проводжу, тому що це необхідно нам, для того, щоб розуміти, як іти далі, що робити. При тому фінансуванні, при той базі, яка сьогодні існує в спорті, як жити далі. І є дійсно такі пропозиції, які ми в цьому році, в 19-му, будемо вже десь використовувати далі у роботі. Отже, а які плани саме на 19-й рік і по реконструкції, по збільшенню умов для підготовки спортсменів? І цей рік взагалі ключовий у боротьбі за олімпійські ліцензії, тому, ну, саме на олімпійські види спорту зараз, можливо, буде в 19-му році особлива ставка, так? Так, на останні колеги, яку ми проводили в 2018 році, ми озвучили цю тему, тому що необхідно зосередити всі сьогодні зусилля на підготовку саме олімпійців. У 2020 році ми знаємо, що будуть проводитися чергові 32-й літні Олімпійські ігри, і за ними будуть проводитися Паралімпійські ігри, де будуть приймати участь наші спортсмени. Тому цей рік повинен бути головним для тих спортсменів, які готуються саме к Олімпійським іграм.
Перші вже змагання відбулися ще в листопаді минулого року, де перші українські спортсмени, одеські ще, на жаль, не отримують ліцензії, але вже перші є ліцензіати, які отримали ліцензію для участі збірної команди України в Олімпійських іграх. Тому всі зусилля, весь наявний фінансовий якийсь такий в більшій перевазі, це буде спрямовано на підготовку цих спортсменів. Сьогодні у нас за наказом Міністерства молоді та спорту України 18 спортсменів входить в кращих в олімпійську збірну команду України, серед яких 8 – це елітні, так називаємо, так, спортсмени. Тобто зараз вже це 18 претендентів, так? Я правильно розумію? На сьогоднішній день. А по паралімпійським іграм я знаю, що вже є ліцензії на паралімпіаду, вже, наприклад, у кульовій стрільбі здобули вже 4 ліцензії. Перші спортсмени, саме одесити, здобули цю вже ліцензію, то ми вже розуміємо, як до цього готуються. 4 ліцензії із 7 українських, тобто так. Це більшість. Це більшість того, що сьогодні є. Як завжди, десь сьогодні ще не затверджено списки по паралімпійській збірні, але завжди там десь 23-27 спортсменів входять в цю збірну. І ми сподіваємося, що наші спортсмени мають, є досвід, є тренери, які готують вже не вперше паралімпійських призерів і чемпіонів, ми на них сподіваємося. І повертаючись до питання з інфраструктурою, з реконструкцією, на що варто очікувати в 2019 році саме по появі нових спортивних об'єктів та по реконструкції старих, які повинні, щоб допомогти спортсменам сьогодні? Так, сьогодні деякі є питання з нашою спортивною базою. Дуже важко працювати, якщо немає сучасної європейської світової спортивної бази. У нас на сьогоднішній день дякувати обласній організації «Динамо», яка привела до порядку вже стадіон «Динамо», на якому тренуються всі провідні спортсмени. Також і тільки закінчили так повну реконструкцію басейна «Динамо». Теж це така заслуга, я вважаю, керівника Ольги Черкасової, яка це ініціювала і довела до такої логічної точки, що воно вже все працює. Сьогодні продовжується ремонтні роботи, пов'язані з базою спортивного клубу армії. І це на контролі триває голова Одеської обласної державної адміністрації, тому що там у нас тренувалася спортивна школа. Багато вже років ми цю тему підіймаємо щодо тренувань саме зі спортивної гімнастики. Сьогодні будуються, виділені кошти, і є підтримка міністра оборони і всіх до цього причетних людей, про те, що там буде продовжуватися база спортивна, в тому числі для спортивної гімнастики. Планується перша черга після ремонту десь на грудень 2019 року відкриття вже саме, що працював зал спортивної гімнастики. Далі у нас на сьогоднішній день йдуть ремонтні роботи нашої головної спортивної бази, бази школи вищої спортивної майстерності «Олімпієць». Роботи ведуться, залучені всі, що необхідно, кошти. Тут плануємо в 2019 році теж таку перше відкриття провести, але, мабуть, покриття буде трохи пізніше, буде там. А по районам області саме? В районам області в цьому році буде продовжуватися будування багатофункціональних спортивних майданчиків. Це буде 12 майданчиків. І продовжується ж будування, про те, що я вже говорила, про палаци спорту, які будуть будуватися в трьох місцях. І є ще розмови про появу нового спортивного комплексу саме у Київському районі. Це вже, мабуть, місто також в цьому приймає участь, але є надія, що багато видів спорту вдасться там зосередити. Так. Ми дякуємо мерії міста за те, що вони сьогодні, є повністю предпроектна документація, планується спортивний комплекс, який буде більше зосереджений на, мабуть, спортивній гімнастиці, прижках на батуті, художній гімнастиці, акробатиці, тому що ці види спорту вимагають окремих висоти окремих умов для підготовки. Умов і сьогодні цієї бази у нас немає, тому ми сподіваємося, що ті всі роботи, які сьогодні ведуться, що десь перші якісь кроки будуть зроблені на кінець 2019 року, і, мабуть, там в началі 2020 року буде відкрита ця спортивна споруда. І декілька слів ще про найближчу конференцію, саме про
підготовку олімпійців за участі вищих навчальних закладів, те, що планується ще в цьому місяці провести. Так. Якщо можна докладніше, що плануєте обговорювати на цій зустрічі? Так, ми от за ініціативи нашого управління ми плануємо провести такий перший круглий стіл організаційний комітет по підготовці до Олімпійських ігор. І саме туди ми запрошуємо всіх ректорів наших вузів, спеціалістів, фахівців з фізичної культури і спорту, особистих тренерів тих спортсменів, що саме готуються до Олімпійських ігор. Хто спортсменів буде на місці, ми теж запросимо їх на цей круглий стіл. Будуть працівники у департаменту освіти, по охороні здоров'я. Будуть запрошені працівники, ми вже провели, ведемо подальше розмову з Ольгою Шковською, доктором наук і завкафедри спортивної медицини Одеського медичного університету, по розробці окремої програми підготовки наших спортсменів, які будуть знаходитися в цей час в місті Одесі. Отакі зусилля всіх людей, хто працює. Так. І ми сподіваємося, що це дасть ще таку більше розвиток фізичної культури, більше відношення всіх людей, хто живе на території Одеської області. Може, з'являться нові якісь меценати, які теж протягнуть нам свою руку допомоги. І ще про одну найважливішу галузь у спорті, про яку часто забувають, на жаль, але все ж таки від неї залежать не тільки результати, але й здоров'я самих спортсменів. А це, кажучи про медицину, про ваші ідеї у розвитку і взаємодії зі спортивною медициною, саме для і найкращих, найсильніших спортсменів, що є якісь цікаві ідеї по цій системі, новій системі саме. Так, ми хочемо об'єднати зусилля всіх лікарів міста Одеси, обласних структурних підрозділів, приватних структур в медичній області, наш фізкультурний диспансер, зробити єдину таку систему, яка буде працювати для допомоги цим 8, 10, 12 спортсменів, які будуть готуватися. Тому що сьогодні, на жаль, система, яка працює в цілому в Україні, вона досить слабо працює з нашими спортсменами. Ми бачимо, коли, наприклад, виїжджає команда якоїсь там країни на змагання, виїжджає 2-3 лікаря, декілька масажистів, психологів і те інше. У нас наші спортсмени виїжджає тренер, спортсмен і, може, якийсь фахівець міністерства або з федерації по виду спорту. Тому такі іноді результати цієї роботи. Тому в нас є таке бажання, і я так вважаю, що нас підтримує керівництво обласної державної адміністрації, мої колеги, начальники управління, які цим займаються, щоб така була єдина система, коли спортсмен приїхав в Одесу на деякий час готуватися до змагань, він проходить обстеження, йому дають професійні рекомендації, що йому зараз можна, що ні, що в харчуванні, що в підготовці, що в нагрузці. І разом з тренером спортсмен виконує ці рекомендації лікаря. От є таке бажання. Дуже дякую за те, що прийшли до нашої студії. Бажаємо в цьому 19-му році вже успіхів, перемог та нових здобутків. Це все на благо нашого одеського спорту. В нашій студії сьогодні начальник управління фізичної культури і спорту в Одеській області Валентина Кольчак. Ще раз дякую, Валентина Андріївна. Мене звуть Дмитро Богомолов. Ви дивились студію «Репортер». Залишайтеся з нами та живіть спортом.